Доброго дня усім присутнім. Я дякую доктору Юрію Степановському, який уже вдруге люб'язно запросив мене на цю почесну конференцію в прекрасній країні. Я дуже вдячний усім вам, українським лікарям та науковцям, за ваш дорогоцінний час, який ви присвятили на мій виступ. У 1966 році доктор Кавасакі виявив цю загадкову хворобу, симптомами якої є лихоманка, кон'юнктивіт, малиновий язик, набряк шийних лімфовузлів, набряк рук і висип. У 30% пацієнтів розвиваються перегінні розширення коронарних артерій. Невелика частина з них залишається у вигляді безповоротних ускладнень. Кількість хворих неухильно зростає. Щорічно у 16 тисяч японських дітей розвивається ця хвороба. Станом на сьогодні 400 тисяч японських дітей постраждали від хвороби Кавасакі. Ми не знаємо, що викликає цю хворобу. Зараз майже всіх японських пацієнтів успішно лікують введенням імуноглобуліну внутрішньовенно та додатковою терапією. Проте імуноглобулін надзвичайно дорогий і недоступний у багатьох інших країнах. Україна вперше в Східній Європі запустила систему сповіщення про хворобу Кавасакі 10 років тому. У мене є серія презентацій під назвою «Хвороба Кавасакі як інфекційна хвороба». Ці презентації можуть складатися з таких частин. Сьогодні я розповім про частину 1 і частину 2. Якщо вас зацікавлять мої доповіді, я буду радий співпрацювати з вами, українськими лікарями та вченими у майбутніх дослідженнях. Сезонне поширення хвороби Кавасакі має вимогальний характер з піками в червні та січні. Ми дослідили, чи є цей вимогальний розподіл за сезонністю унікальною рисою хвороби Кавасакі. Дані були надані національною японською програмою моніторингу хвороби Кавасакі, яка розпочалася в 1970 році. Дані про дитячі інфекційні захворювання були завантажені з Національного інституту інфекційних захворювань. Ми використовували біномінальний розподіл Бернулі для визначення сезонних піків. Хвороба Кавасакі, вітряна виспа, інфекційна еритема та фаринго-кон'юнктивальна лихоманка мають подібний вимогальний розподіл за сезонністю. Піки цих 4 захворювань припали на червень, липень і грудень, січень. Цікаво, що стрептококовий фарингіт група мав тримодальний розподіл за сезонністю. Мінімальна захворюваність помічена в серпні, січні та квітні, тобто після канікул у школах та дошкільних закладах. Це відкриття свідчить про те, що відокремлення дітей під час канікул призводить до спаду захворюваності. Базуючись на прикладі стрептококового фарингіту
группа мы пропускаем, что не только климат, але и навчальний рік може бути важливою детермінантою сезонності педіатричної інфекції. Можливо, це пов'язано з тим, що дитячі інфекції передаються між дітьми через прямий контакт, кашель або фекально-оральним шляхом. Річний мимодальний розподіл хвороби Кавасакі був ідентичним до розподілу для вітряної виспи, інфекційної еритеми та фаринго-кон'юнктивальної лихоманки. Цей результат свідчить про те, що передача хвороби Кавасакі та цих вірусних захворювань мають схожий механізм. Перш ніж розпочати наступну тему, дозвольте мені представити вам одне з основних понять епідеміології інфекційних захворювань. Сила інфекції, force of infection або лямбда – це ймовірність зараження людини, що не має виробленого імунітету до даного інфекційного збудника протягом 1 року. Лямбда апроксимується рівнянням 1. Лямбда є величиною оберненою А, де А представляє середній вік пацієнта. Наприклад, якщо середній вік пацієнта для інфекційного захворювання становить 10 років, його сила інфекції або лямбда становитиме 0,1 на рік. Це означає, що 10% дітей, які не мають імунітету, протягом року будуть інфіковані. Ми порівняли географічний розподіл сили інфекції хвороби Кавасакі та дитячих інфекційних захворювань в Японії. Ми припустили, що на силу інфекції хвороби Кавасакі та дитячих інфекційних захворювань впливають кліматичні та соціально-економічні фактори. Ми перевірили цю гіпотезу за допомогою кореляційного аналізу, щоб охарактеризувати збудника хвороби Кавасакі. Річні кількості випадків хвороби Кавасакі та дитячих інфекційних захворювань за період з 2000 по 2010 роки були отримані відповідно до Національної програми моніторингу хвороби Кавасакі та Національного інституту інфекційних захворювань Японії. На основі цих даних було обчислено середній вік пацієнтів або А. Силу інфекції лямбда оцінили за допомогою рівняння 1. Ми перевірили кореляцію між силою інфекції та кліматичними і соціально-економічними факторами. Ці гістограми показують віковий розподіл пацієнтів. Середній вік пацієнтів із хворобою Кавасакі становив 2,4 року. Крім дитячої розоли, це найнижче значення серед досліджуваних дитячих захворювань. Цікаво, що вік пацієнтів з хворобою Кавасакі становив 1,6 року в Україні, 1,9 року в Німеччині, 1,5 року в Аргентині, 2,8 року в Іспанії. Здається, що хвороба Кавасакі – це хвороба дуже маленьких дітей у будь-якій частині світу. Ми дослідили кліматичні та соціально-економічні фактори, які можуть впливати на силу інфекції
боровий Кавасаки та кожної з вибраних дитячих інфекційних хвороб. Для цього ми застосували просторовий регресійний аналіз до набору даних з усіх 47 префектур Японії. Ми використали 4 кліматичні та 37 соціально-економічних факторів. На малюнку 3 показана сила інфекцій хвороби Кавасаки та 7 інших дитячих інфекційних захворювань в Японії. Сила інфекції була представлена як обернена величина середнього віку пацієнта. Колір представляє силу інфекції, де синій означає низьку, а червоний – високу. Варто відмітити, що розподіл сили інфекції дуже подібний для хвороби Кавасаки та багатьох педіатричних вірусних інфекцій. Наприклад, хвороби рука-нога-рот, герпес та ветряної віспи. Цей розподіл сили інфекції позитивно корелював із сумарним коефіцієнтом народжуваності. Сумарний коефіцієнт народжуваності – це очікувана кількість дітей, народжених жінкою. Отже, сумарний коефіцієнт народжуваності відображає загальну кількість дітей в одній сім'ї. Середній вік пацієнтів з хворобою Кавасаки був нижчим, ніж для багатьох дитячих інфекційних захворювань. Це означало велику силу інфекції хвороби Кавасаки. Хвороба Кавасаки та дитячі вірусні захворювання мають подібний розподіл сили інфекції. Цей розподіл визначався сумарним коефіцієнтом народжуваності, який відображає кількість дітей у сім'ї. Таким чином, передача від дитини до дитини в межах сім'ї може бути важливим шляхом поширення хвороби Кавасаки та дитячих вірусних інфекцій. Фактично, Фучта et al. Повідомили, що частота передачі хвороби Кавасаки від дитини до дитини в сім'ї в 30 разів перевищує національну захворюваність. Крім того, сезонність хвороби Кавасаки ідентична до деяких дитячих вірусних захворювань. У сукупності ми припускаємо, що основним етіологічним агентом хвороби Кавасаки є вірус. У будь-якій країні бувають хороші і погані дні. У найгірші дні деякі героїчні люди навіть наважуються пожертвувати своїм життям, щоб врятувати свою сім'ю, друзів чи власну честь. Лише 36 років тому троє звичайних молодих робітників зголосилися зануритися в радіоактивну воду під палаючим ядерним реактором. Ці молоді люди вижили, врятували Європу і планету. Для того, щоб знайти причину хвороби Кавасаки та створити нові рішення в її лікуванні, не потрібно героїчних жертв. І очевидно, що це буде більш захоплюючим, ніж смертельно небезпечне занурення у воду. Принаймні, для цього не потрібна така надзвичайна героїчна хоробрість, яку виявили ці троє юнаків. Я завжди вірю, що ми повинні зробити це.
자라 리체스티 독토라 토미사쿠 카와사키 다 나스 사무익. 스치로대학교 자바슈 우바후.